Сюди, до Свято-Покровського храму, звідусіль сходяться люди. Сьогодні тут проводять благодійну акцію «Крапля сильної крові». Священнослужителі наголошують, донором може стати будь-хто. Мені би хотілося звернутися до всім нашим запорожцям і пам'ятати про те, що є люди, які нуждаються в нашій допомозі. Почему-то помощь сводится лишь только к одному, материальному. А вот поделиться частичкой своего сердца – это когда ты молишься. А поделиться частичкой самого себя, как ты можешь, ради ближнего своего – это сдать кровь. Запоріжці з цим згодні. Донори-добровільці навіть чекають у черзі для того, щоб здати кров. Для цього потрібні документи, які підтверджують вік, та перед забором крові також проводять аналізи, щоб переконатися, що кров не заражена. Наталія – донор з досвідом. Сьогодні вона вже всьоме проходить таку процедуру. Рішила поучаствувати. Я раніше теж здавала кров. Це важливо, це може спасти чию-то життя. Люди повинні знати, да, що це доступно – здати кров, що це можна, ну, щоб було більше пунктів, я думаю. Кров здають не лише миряни, а й священнослужителі та всі небайдужі, хто завітав сьогодні до храму. Медики Запорізької обласної станції переливання крові розповіли, проводять такі виїзні акції доволі часто. Сегодня особенный день, сегодня международный день донора, как бы да. Это вдвойне приятно, что люди придут, сдадут, как бы да, и кому-то помогут. Лікар-трансфузіолог обласної станції переливання крові Юрій Жаболенко говорить, такі акції безцінні, адже за один день такі необхідні запаси крові поповнюються одразу на десятки, а то й на сотні літрів. Потреба в ній величезна, адже кожен день, на жаль, трапляються ДТП. Люди отримують травми, переносять хірургічні операції з крововтратою, мають хронічні захворювання і потребують переливання. Тому допомагати можна і потрібно не лише в особливі дні, такі як День донора, а й повсякчас.